Я у Рибзі. Мене звати Мирослав. Я є аспірантом Львівського національного університету імені Івана Франка. І як ви вже встигли прочитати, я вам сьогодні розкажу про небесну механіку. Ну, Які асоціації у вас викликає дане словосполучення? Добре, планети, система. Непогано, ще якісь варіанти. Ну, я очікував трохи інакше почути. А Ілон Маск. Теж класно. Ну, за літом механіка там в школі вчили, в сьомому класі фізику почали з механіки. Там Квантова механіка, хай всі діла. Ну або автомеханіка, яка пригодиться в космосі цьому чуваку. Ну, але, Значить, механіка вивчає рух тіл. А небесна, відповідно, небесних тіл. Ну, значить, в нас в небесах що там є? Планети, зорі, ангели. Вам мало би бути смішно на слові ангели, але в середньовіччі і в епоху відродження люди дійсно вірили, що ангели крутять небесні сфери, на яких планети, зорі, і змушують їх рухатись. Хоча такі уявлення не завадило Йогану Кеплеру відкрити свої три закони руху небесних тіл. Отож, в чому вони полягають? Зараз я вам покажу фокус. Навіть два. Дивіться, бачите, дві точечки. Тепер намалюємо навколо них овал. Але таким чином, що е, проведемо ще два відрізки. І сума відстаней цих двох відрізків до будь-якої точки залишається незмінною. Такий овал має особливу назву: це є еліпс. А е, ці дві точечки якраз є фокусами. Тому е, перший закон. Е, Кеплера каже, що всі планети рухаються навколо Сонця по еліптичних орбітах, а Сонце знаходиться в одному із фокусів. Ось тут для прикладу зображена орбіта Землі. От Сонце у фокусі і от Земля. Та як тіло рухається по кривій, то може зустрічатись найближча відстань до Сонця, яка називається Перегелієм, і найдальша відстань Афелієм. Ну, тож, може, у вас теж є якісь думки, коли Земля проходить перегелій, якраз є найближче до Сонця протягом року? Літо. Літо непогано. Сонцестояння. Ну, недавно якось один вчений на радіо пов'язував сонцестояння із проходженням перигелію. але ці явища не пов'язані між собою. Ну і згадували літо. Але я зруйную ваш стереотип взимку. І це при тому було доволі недавно. Ось от. Найближче до сонця Земля проходить в районі 3 січня. Майже на Новий рік. От. І е, рівнодення і сонцестояння е, взагалі не мають стосунку до цього явища. Бо на це е, має значення е, нахил земної осі і його положення відносно сонця. А ну, це є лише параметри землі, самої кульки. А от Перегелій і афелій стосується саме форми земної орбіти. Ну, от Також от видно, тут зелена це лінія рівнодень, червона сонцестоянь. Ну а ця от фіолетова, яка показує мінімальну відстань до сонця і максимальну, це є лінія апсид. Ну, Щоб ви краще запам'ятали, так підійде. от, Апс апсиди. Доволі просто запам'ятовується. О, і от Форма еліпса. Описується двома параметрами. Це є велика піввісь, якраз половина відстані оцієї лінії апсид, і Ну, Про ексцентриситет я трошки пізніше розкажу, але поки що покажу, що в землі орбіта виглядає отак. Попереднє зображення було явно перебільшене, щоб показати наочно, як воно виглядає. Бо ексцентриситет орбіти Землі близький до нуля, а це значить, він майже коло. От видно, що от сіре коло цієї. Коло, як воно є, а оранжеве це є орбіта Землі. От Перегелій вказаний, Афелій, і Сонце у фокусі. Як видно, мало відрізняється. Тож далі є другий закон Кеплера, який каже нам, що радіус вектор, проведений від Сонця до планети за рівні проміжки часу, описує рівні площі. Якщо по-людськи, то рух планети по орбіті нерівномірний. І коли планета знаходиться ближче до Сонця, то тоді вона рухається швидше, а якщо далі, то повільніше. Відповідно, в нас за зиму Земля проходить більшу частину зиму в північній півкулі. Земля проходить більшу частину своєї орбіти, а влітку менша. Ну, це навіть можна помітити по е, тривалості літа і зими. Бо влітку в нас є 3 місяці по 31, 31-30 днів, а взимку е, 31, 31, 28. Тому не треба скажити, що літо в нас коротке в північній півкулі. Ось. Ну і далі є третій закон Кеплера, який е, каже, який пов'язує цю велику піввісь земної орбіти із. Періодом обертання навколо Сонця. Ну, методом нехитрих арифметичних маніпуляцій, звідси можна вивести приблизну швидкість руху по орбіті, ну, а також допомогою цього співвідношення визначають маси зір, знаходять екзопланети, визначають їхні ексцентриситети, маси. Ну, і таке. От. І я згадував про ексцентриситет. От тут на цій гівці показано, як міняється форма орбіти в залежності від величини ексцентриситету. І чим він більший, тим орбіта стає більшою і видовженішою. Ну, тут просто не вистачає місця, щоб повністю намалювати. Але куди рухається ті... тіло планета, коли ексцентриситет наближається до одиниці і стає йому рівний? Тут мені допоможе мій постійний космічний е... асистент Лайтєр. To Infinity and Beyond, дякую Бас. Що це значить? Це значить, що планета починає рухатись у нескінченність. Вона стає вільною. Тобто от Ньютон зміг пояснити от всі ці три закони Руху небесних тіл Кеплера за допомогою своєї гравітації. І якраз в фізиці, в задачі двох тіл, про яку ми говоримо, є. Різні стане з енергіями. Ну, припустимо, от в нас є енергія, і коли в нас енергія від'ємна, то ми знаходимося в системі, тобто ми є обмежені і ми от рухаємось по періодичних орбітах. Це стосується планет. І ми не можемо покинути гравітуюче тіло. Коли наша енергія е, отримує додатнє значення, то в такому разі ми звільняємось. Машемо ручкою в гравітуючому тілу і більше ніколи з ним не бачимось. І відповідно, по ексцентриситетах така сама класифікація. Коли в межах від 0 до одиниці, то це є обмежена траєкторія. Ми рухаємось навколо сонця постійно. А коли вже ексцентриситет стає одиницею і вище, то тоді ми покидаємо сонце. Ну, але... Тут ви могли відчути збурення в силі, бо перший закон Кеплера каже, що всі планети рухаються в еліптичних орбітах. Так, тут дійсно є збурення в силі гравітаційній, бо за рахунок цих збурень тіла можуть переходити із еліптичних орбіт у гіперболічні, якраз звільнятись. Або є ще такий цікавий випадок, коли у 2017 році вчені виявили цікавий астероїд. При спостереженні за ним вони змогли побудувати його траєкторію, і виявили, що його ексцентриситет більший за одиницю. І це робить висновок, що це тіло ніколи не було в межах нашої сонячної системи. Це просто мандрівник навколо центру галактики, який трапився нам на шляху, і з нами от зустрівся, і помахав ручкою, і пролетів. Цим мандрівником був Омуамуа. Недавно виявили подібну, подібне тіло, яке є комета Борисова, яка також не була в сонячній системі, а лише от прилетіла, зустрілась і попрощалась таким чином. Далі, що це нам дає? Ці три закони вони є якби правилами дорожнього руху на орбіті, які ніхто не може порушити за жодних обставин. І нам доводиться з ними діл е, визит, коли рухатись по орбітах. Отож, для прикладу, ми запускаємо супутник будь-який. Припустимо, ми його вже вивели на навколоземну орбіту орбіту. І нам треба його підняти вище. Ну, допустимо, на геостаціонарну. для прикладу. То е, в такому разі Куди нам треба робити додатковий імпульс? Ну... Куди? Ну, добре, тут вже є спойлер вперед. Так. Тут в чому полягає суть. Рухаючись по орбіті, тіло відчуває вільне падіння. І, відповідно, за рахунок своєї швидкості воно не, пад... ну, не падає. Чим більша швидкість, тим далі воно може полетіти. І, відповідно, в коловій орбіті, роблячи додатковий. Імпульс швидкості вперед, ми протилежну точку відтягуємо далі. Але це відбувається таким чином, що точка, в якій ми зробили імпульс, залишається. Тобто, після імпульсу нова орбіта виглядатиме от таким от еліпсом, оцим меншим transfer orbit, що написано. Щоби перейти на оцю final орбіт, яка в нас, до прикладу, геостаціонарна. То потрібно зробити другий імпульс, але якраз в протилежній точці до першого. Бо інакше в нас, якщо зробити в першій точці, то вона не зміниться, а нам якраз її треба підтягнути на потрібний рівень. Виглядає трохи неінтуїтивно, але доводиться з цим миритись і використовувати це. Отож, тут для прикладу показано найпростіший такий маневр, який називається Гофманівським маневром. Він доволі простий і приблизно таким чином піднімають супутники із низьких орбіт на геостаціонарні або до міжнародної космічної станції. Також, крім того, для прикладу підемо далі. Отут на, цій, на цьому зображенні показано, як рухається. Рухався сателіт Voyager 2 відтоді, як ми його запустили від Землі. Ну, можливо, було помітно, як він після зустрічі із Юпітером Зелене коло і Сатурном оранж... з... З... Аква кольору аква, прискорився. Можливо, це не очевидно, але на цьому графіку це доволі помітно. Отож, тут є по Осі Х відстань від Сонця в астрономічних одиницях, а по Y Швидкість відносно сонця. От ця синя лінія суцільна, вона якраз позначає ту межову швидкість, коли тіло може покинути сонячну систему. Ну тобто, якщо в нас швидкість менша, то ми є в замкненій системі. Ми постійно будемо крутитись навколо сонця. Якщо в нас швидкість більша, то ми машемо ручкою і летимо назустріч зорям. іншим. Отож, вас, напевно, може здивувати, чому такі от високі піки виникають біля проходження планет. Все доволі просто. На цій от симуляції, припустимо, це є планета, а це наш супутник. І умовна швидкість в одиницю часу. При підльоті до планети швидкість не перевищувала 6, а після аж 30 умовних одиниць в, в одиницю часу. В магія скажете ви, гравітація, відповім вам я. Якщо ставитись до гравітації як до безсердечної, то вона може підняти Землю і вдарити нею вам в обличчя. А якщо до неї ставитись ніжно і лагідно, то вона може прискорити ваш апарат. І при тому цей маневр абсолютно безкоштовний. Просто, щоб його виконати, потрібно опинитись в правильному місці, в правильний час і ще й летіти в правильному напрямку. Бо можливі різні варіації. На тій же Вікіпедії є подібна гівка, де показано, як рухаючись в різні напрямки, можна якогось ефекту досягнути: прискоритись або сповільнитись. Ну і... Але це можна підсилити ще більше, якщо зробити додатковий імпульс вперед. Але також має значення, коли саме робити цей імпульс. Ну, тобто, от, як ми вже згадували, по орбіті тіло рухається в обмеженому діапазоні швидкостей. Мінімальна швидкість в найдальшій точці, максимальна в найближчій. В нашому випадку є лише найближча точка, коли тіло рухається максимально швидко. І, відповідно, роблячи імпульс. Додатковий імпульс саме в цій точці, коли знаходимося найближче, коли швидкість більша, ми отримуємо більший виграш в енергії. А, бо якщо робити його в якійсь іншій, то виграшу в енергії в нас менше, і відповідно ми менше прискоримось, скажімо так. Ось. Ну і це тепер ви вже знаєте, скажімо так, базові основи із небесної механіки і астродинаміки. Після цього. Трохи підучившись, ви можете піти працювати в НАСА і писати класні книжки. Я ні на що не натякаю, взагалі, ну ні трошки. Тому дякую за увагу. Питання, пропозиції, побажання. так само по фігурчій, бо я Все, максимально відстань там, далі не можна. З, вашої, з вашого слайду було видно, що по суті, зимою наша планета найближча до Сонця. Тоді чому нам холодно зимою? А, тут якраз май, найбільшу роль відіграє нахил земної осі. В північній півкулі взимку земна вісь нахилена якби, від Сонця. Відповідно, сонячні промені на північну півкулю падають під гострим кутом. Не перпендикулярно. Бо якби перпендикулярно, там найбільше енергії приноситься на землю. А чим кут менший, то відповідно енергії приноситься менше. Тому в нас в північній півкулі зима, в південній літо. Ну, Австралії так, так, так. Все вірно. Будь ласка. Гаразд, дякую.